Доброго дня! Я зараз вам розкажу і покажу, як ви можете швидко зареєструватися на сайті ua.mozaweb.com. Цей сайт призначений для перегляду контенту, який є всередині системи. Це 3D, відео, електронні підручники. Давайте подивимося, як ви можете отримати доступ до цього сайту. Ви переходите на сайт ua.mozaweb.com, набираючи його в браузері в адресній стрічці. Далі клікаєте на іконочку «Вхід». І обираєте пункт «Створити новий аккаунт». Після перевантаження ви отримаєте доступ до форми реєстрації на сайті. Ви можете швидко зареєструватися через соціальні мережі, такі як Facebook або Google. Відповідні іконочки є зверху над формою. При кліку на цю іконочку вас запитає доступ до ваших аккаунтів, потім портує інформацію з цих аккаунтів для того, щоб заповнити цю форму. Якщо ви заповните форму самостійно, будь ласка, заповніть всі поля, які відмічені червоною зірочкою. Коли ви заповните всі поля, ви мусите вибрати, скільки вам років. Якщо вам більше 16 років, ви заповнюєте всі поля і відмічаєте галочками ті пункти, які вам потрібні. Основна галочка, яку потрібно відмітити для того, щоб реєстрація пройшла, це останній пункт про те, що ви прочитали та погоджуєтеся з положенням про конфіденційність. Після того, як ви заповнили всі поля, відмітили від галочками пункти, натискаєте «Створити». Після того, як ви натиснули кнопочку «Створити», ви отримаєте отаке повідомлення і ви зайдете в ваш обліковий запис, який щойно створений. Повідомлення говорить про те, що у вас є 9 днів для того, щоб активувати ваш обліковий запис через посилання, яке надіслано на вашу електронну пошту. Для отримання доступу до всього місця на сайті вам потрібно ввести активаційний код. Для цього вам послід клікнути на назву свого облікового запису та натиснути кнопочку «Мої активації». На цій сторінці обирайте кнопку «Активувати новий код». У полі «Код активації» ви вставляєте наявний у вас активаційний код. Після того, як ви вставили цей код, натискаєте кнопочку «Перевірити» і натискаєте кнопочку «Активувати». Як ви можете бачити, активація пройшла успішно і тепер мені доступні весь контент, який є на сайті Mozaweb, це 3D, відео та спеціалізовані інструменти.